скажет людям, скажет сейчас Украина. Щемощі перестуталась, мученики, коли погроза, що розпинались. Обніміти ж братими найменшого брата, приймати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, давня година, і уже добра слава, слава Україна! Добра! Дай Боже! З вами був Скай! До побачення!